Слава Україні! РУНО в ефірі, а 377-й день війни. Сьогодні різні новини, а великий обмін, по-перше, 130 українських захисників та захисниць повернулися додому. Ну і по-друге, про великі втрати. Ми ще не пережили і не знаємо, що з розстрілом військового відбулося. І от за 30 хвилин буквально до прямого ефіру дізналися, що загинув герой України. Це вперше він отримав це звання, людина, яка отримала це звання, ну, прижиттєво. Дмитро Коцюбало, позивний «Да Вінчі», під Бахмутом. Про пекло Бахмута, взагалі про війну, про втрати, які ми внесемо, і ми не мусимо, не маємо права про це забувати. Сьогодні з нами Петро Кузик, командир батальйону «Свобода» Нацгвардії. Пане Петре, я дякую за те, що ви прийшли до нас. Доброго вечора. Я хочу запитати, от Бахмут, от це буквально, ну, це прямий ефір, це, ми дізналися цю інформацію, він забирає великі втрати в Україні. Він просто косить там. І це пекло. Ви були, батальйон «Свобода», там 101 день. Коли кажеш, що, ну, вижити там реально дуже важко. Як виглядало, як, ну, як себе почувати після 100 днів пекла? Ну, досить непросто, якщо ви кажете про перші дні тут, коли оглядуєшся в цивільному житті, то дійсно соціалізація, вона не просто дається. Війна там має дуже гострий, дуже динамічний характер. Протистояння дуже щільне. І, ну, загострення, вони відбуваються майже по всій лінії. Бували дні, коли по 17 штурмів на добу відбували. Бували дні, коли ми штурмували, і при такій динаміці, при такій щільності вогню, при такому скопиченні техніки, сил, втрати невідворотні. Вони, на жаль, з нашої сторони теж є, і з нашої сторони вони дуже болючі, тому що вони в рази менші, ніж у окупанта. Я це не тому, що я там українець і там військовий з України, я об'єктивно кажу. Вони не рахують, ну, людей, і там кладемо їх там, ну, спочатку ми рахували там скільки там, 10, 20, там до 40 в день находило там знищених, а потім просто перестали рахувати, тому що, ну, ну це даремна трата часу, там, от вони пруть і пруть. І при такій щільності, звісно, що і з нашого боку втрати, але з нашого боку гинуть найкраще. От з їхнього боку ми знищуємо зеків, вагнеров, деградантів, навіть якщо це регулярна російська армія, там нічого немає від воєнного, від кодексу, від честі. Це ублюдочне деградоване військо, яке прийшло сюди вбивати, тероризувати і здійснювати геноцид. І, як правило, ну, там я із полоненими пару раз поспілкувався, в мене немає бажання. Мені цікаво тільки там, який напрямок, скільки їх, які найближчі плани. Там зразу передаємо в СБУ. Тому що от сьогодні загинув «Да Вінчі». Ви знали? Ми знайомі були. Це крепкий козак був. Він ще воював Донецький аеропорт, Піски. Власне, там ми і познайомились. Дуже серйозний воїн був. І знаєте, от він вже був Героєм України офіційно, там президент включив. Якась би інша людина на цьому би зупинилась, ну, здалося, найвища державна нагорода. Можна десь уже там, ну, як то кажуть, ні, а от, власне, такі, як він, вони, їм болить Україна. І от такі бійці з різних підрозділів. От ми їх втрачаємо. Це велика втрата для нас. І непорівняно. Тому що то, що жене сюди окупант, це, ну, один боєць з мого батальйону для мене коштує тисячі цих мертвих окупантів. Я уявляю собі для підрозділу «Да Вінчі», командиром якого він був, яка це втрата. Тому з нашої сторони високоосвічені, моральні люди, високомотивовані, і ними рухає одне – захист святої України. З їхнього боку реальний прототип орків,
з їхніми цінностями – красти, гвалтувати, знищувати, палити. От таких два світи штовхнулись. Зіштовхнулись по різним ділянкам. Зараз найбільша така – це Бахмут. А якою ціною тримають Бахмут? От вже на один день, на один тиждень точиться. От, я не знаю, це виливи інформації, треба вийти, тому що дуже багато втрат українських. Його полишити? Ні, кажуть, ні, тримаємо його. Ви там, ну от, безвиходно були. Як спілкувалися там знайомо? Ні, там ще кузик там, ні, там батальйон ще там. Ні, ще не тут, ні, не можна поспілкуватися, ні, ще там. Дякую. Ну, дивіться, наші підрозділи «Свобода» і ще один батальйон, який розвивається, вони є воєнні підрозділи. Розмірковувати треба, не треба, воєнні не можуть. У них є наказ. Є наказ, от ми коли працювали в Рубіжному, там так само було пекельно, гостро, і ми, ну, не було наказу на відхід, було наказ тримати позиції. Ми тримали до тих пір, поки ми, ну, інші підрозділи відступали, можливо, у них були там якісь здання, у нас не було, і ми попали в повне оточення. І продовжували там працювати. Поки не прийшов наказ на вихід, ми спланували прорив, вихід, і тільки по наказу вийшли. Жодного разу я пишаюсь нашим підрозділом батальйон «Свобода», що ми жодного разу без наказу ніяких маневрів не відступали і так далі, не робили. Але протистояння, особливо Рубіжне, Сіверський Донець, зараз Бахмут, воно не співставне. Ворог зосередив там набагато переважаючі сили. Набагато. Це включаючи і техніку, і танки, і літаки, і артилерію, і кількість особового складу. Специфіка у ворога така, що вони можуть собі дозволити ці загороджувальні загони і гнати кулеметами своїх же людей на наші позиції, тобто примусово. Цим самим розміновувати територію перед нашою позицією, виявляти наші вогневі точки. У них є ресурс цих убити, ну, кинути на смерть, цих кинути в обхід, цих, можливо, не знищать ще в один обхід, а тим часом інші засікають, звідки найбільше йде інтенсивний вогонь, і направляють туди артилерійське враження, часто густо, яке змішує їхніх і наших підрозділів. Тому втрати великі, але втрати великі, тому що війна динамічна йде. І я ще раз кажу, що це дуже болючі втрати, але ми затиснули в собі, бо можна з розуму зійти, якщо аналізувати, там, переживати. Однозначно треба мститися, однозначно треба пам'ятати цих хлопців. Це, ну, за час боїв вони, повірте, рідніше, найрідніше, рідніше стають. Але не припиняти працювати. От у вас було цікаве питання, чи виходите з Бахмута, чи не виходите з Бахмута. Мій світогляд в бою звужується до батальйону. Оце мій весь світ, який мені треба. Мені треба побивати ворогів, зберегти пацанів, виконати задачу. Нічого більше мене не цікавить. Світогляд штабу, да, він трохи ширший. Світогляд штабу сектору ще ширше. Там, і так далі. Тобто задум, який є в головнокомандуючі чи у вищого керівництва, ми його не знаємо, і, ну, він не був. У нас задом тримати позиції, там, наш наказ. І воєнні їх тримають. Очевидно, ну, вся ця історія боротьби Бахмута, Сіверського Донецьку, Рубіжного і таких інших точок, це в активній обороні перемелювати найбільш боєздатні частини ворога. Що класно виходить у українських збройних сил. Так, щоб не сказати, у нас в тому числі. Ну, статистика вражаюча. Там, я вважаю, що під Бахмутом повбивали десь від 30 тисяч ворогів. Це мінімум. Якщо враховувати вагнерів, яких вони не рахують, якщо враховувати ополчення, яке вони поназбирували в Луганській, Донецькій області і так далі. Ну, 30 тисяч 000...
Трупів, це ж якось вони виглядають, вони ж не всі не випор, ну їх є видно, я не знаю, як найстрашніше виглядає? Ну, там, де вони можуть забирати, вони забирають, і то після ефірів, коли ми почали озвучувати, що вони не забирають своїх мертвих. Позиції перед українськими захисними, ну от українські позиції виглядають так, що перед нашими позиціями завалено все трупаками. Коли йде контратака, повірте, що важко знайти місце, щоб на землю вступити, а не наступити на вбитого ворога. Тому що вони не можуть, вони підходять близько інколи, там 30-50 метрів протистояння, а потім, коли їх знищують, вони не можуть забрати. І це перше, друге, вони особливо не переймаються своїми колегами, то, що я бачив. І картина така трохи апокаліптична, тому що реально завалено все. Вони в різних позах, от як застила їх смерть, так вони зупинились. І ну, там, людей, які обтяжені гуманізмом чи тонкою психікою, ну, там не витримають. І нема коли цим займатися, навіть якщо б був гуманізм з нашого боку ховати ворогів. Просто не дають часу. От уявіть собі, там на піку 17, ну, в середньому 10 штурмів на день. Це майже безперервно ваші позиції атакуються, там, цих повбивали, там, через пів години 40 хвилин буде нова хвиля, через годину-півтори нова хвиля. І отак от цілодобово. У вас є час швидко почистити зброю, привезти до ладу, поповнити боєкомплект, понабивати рашки, підготувати гранати, та по суті і все. І вже немає часу там навіть там каву випити. А як в таких умовах? От як жити в таких умовах? А як психіка витримує? Чи не витримує? Зазвичай психіка не витримує. Я впевнений, що після цього протистояння повернуться хлопці. Ну, не знаю. Нас кажуть там, ну, добре, не буду, там крепкі слова. Ну, складно працювати, відверто складно, тому що якщо ти не встиг оскотинитись до рівня ворога, ну, все одно вбивати людей, воно нормальній людині в третьому тисячолітті складно. У мене в підрозділі був хлопчина, це під Горлівкою були бої. Там теж були пекельні бої, вони просто мало освічувалися журналістами, але там доходило до окопних, майже рукопашних боїв, коли вони вже заскакували до нас в окопи. І він досить вдало з ручного міномета там попав в купу, вони якраз зібрались, там 15-10 їх було. Він так насипав гарно їм, і потім, коли вже там відбили цю атаку, збирали трофейні автомати, наших поранених витягували і так далі. Він подивився, ну, на результат своєї роботи. І кажуть, що артилеристам не можна показувати результат їхньої роботи. Людина високого світу. До цього був актор балету. Ну, тобто тонка натура. Він попав в психіатричну лікарню. От настільки він запереживав за ворогів. Цього теж допускати не можна. Ну, це, знаєте, я так розказую окремі випадки, загалом, да нормально працюємо, знищуємо ворога, це, ну, комусь треба це робити. З психікою все в порядку, тому що, ну, треба затискати в собі емоції, бо якщо вже все-все, на все давати реакцію, то ніяка психіка не витримає. Там не то, що черствієш, просто, ну, є робота, от вона важка, вона непроста. Ну, психіка адаптується, тому що це інстинкт самозбереження і виживання, так розумію, просто. Можливо, один, так. Ну, відверто, я оце тільки у вас зараз на передачі задумався про психіку. Там якось не до цього. Не до таких тонкощів. Так, да, саме так. Є роботи або служби, її виконувати. Так, да, є роботи, її треба виконувати, її треба якісно виконувати, бо від цього залежить твоє життя і твоїх побратимів. Ось і все. Я розумію, крім гарних результатів роботи батальйону «Свобода», командиром якого ви є ще й втрати. Ви можете сказати, скільки втрат в «Свобода»? У нас величезні втрати, на жаль. У нас за цей рік загинуло 53 людини. Ну, весь рік ми знаходилися в найгарячіших точках.
Я вам скажу, що це найболючіше, тому що хлопці просто класні, професіонали. І вони за цей час стали на голову вище лінійних підрозділів, бо вони в такому ритмі, в такому режимі, вони реально швидко стали мега-супер-мега професіоналами. Це перше. Друге, ми всі зріднилися як сім'я. І коли не стає когось, це дуже боляче переживати. І ще болючіше, що ти маєш далі продовжувати цю роботу. І, можливо, збоку здаєшся якимось таким грубим циніком, тому що, якщо ти дозволив собі зараз розкиснути, капець всьому буде, всій роботі. Під Бахмутом ми мали втрати. У нас перші втрати почались в Рубіжному. Знову ж, Рубіжне тримали, зараз про це можна говорити, 300 людей проти десятків тисяч окупантів. І вони думали, що нас так само десятки тисяч. Ми коли відійшли, у них там навіть кіно якесь знялось, там про тисячі-тисячі найомників і так далі. А тримало на піки протистояння Рубіжне тримало 300 людей. За рахунок чого? Як ви казали, на характері? Характер плюс вдалі вибрані позиції. І ненависть якась була до них. Плюс ми чомусь не боялись Рубіжному, а от нас боялись. Нам якось було байдуже, чи кадировці, чи якісь там вагнеровці, чи будь-хто. Ми не сортирували, ми вкладали всіх. Причому, щоб арт-підтримка була мінімальна в Рубіжному. Якось так, я не знаю, чи на стресі, чи на... на характері працювали. Що таке характер українського бійця? От дуже яскраво оце зараз оцей розстріл. Після слів «Слава Україні!» Оце характер українського бійця. Він не боїться нічого. Він мотивований, він захищає свою українську землю. Щоб попасти на такий сектор роботи, де, пекло. Да, є ж там якась друга лінія, є блокпости, є якесь протистояння не таке динамічне. Це треба, щоб там ефективно працювати, треба змиритись з тим, що кожного можуть вбити, тебе в тому числі. І тоді ти заспокоїшся і можеш нормально працювати. Якщо в тебе є додаткова мотивація в вигляді любові до України і ненависть до її окупантів, це йде на користь. Характер українського бійця якраз в цьому і заключається, що нас багато років зображував в лапках братній народ, як таких кумедних любителів співати вареників і ходити в шароварах. Насправді вони замовчували, що в українців приспаний ген воїна, і от він зараз тільки пробуджується. І коли хтось боїться і тікає з країни, хтось боїться, там каже, я не можу воювати. Ви таких зневажаєте? Так. Раніше і політично мені радили казати, що не всі можуть воювати, я розумію і так далі. Після того, як за Україну загинули мої близькі друзі, а серед них хлопці там 22 роки, Сем, який одружився 2 тижні перед цим, і так далі, я не можу толерувати оцього відношення. Ти або воюєш, або допомагаєш армії, чим можеш. Бо війна не виграється кимось. Якщо не буде концентрації так, щоб аж жили лопались всіх зусиль, ти не переможеш. В бою просто хотіти жити недостатньо. Треба дуже-дуже хотіти вбити всіх ворогів, тоді буде результат. Бо якщо почнеться там толерування чогось іншого, буде біда. І все більше і більше мені дуже важко вважати за людей, тих, хто повтікав з країни, чоловіків я маю на увазі.
Давайте припинимо, бо я далі не буду себе контролювати. Я пам'ятаю нічого, я теж не толерую. Я пам'ятаю перші дні, тижні, там навіть в памперсах водиться. Я не вигадую, це було фото. Там або в памперсах, або в багажнику, або під спідницею дружини вивозили. За гроші дуже багато випадків. Це теж публічно треба казати, визнавати. Це офіційна інформація. Я не розумію, як вони живуть самі з собою. Коли твій народ бореться, а бореться не за якусь там територію, все. Питання стоїть виживання українського народу. Я би простіше описав. На право жити українцям, дітям українським, матерям нашим, батькам, родичам, сусідам. От зараз це екзистенційна війна. Вона не більше не менше. Війна з нашого боку. Ми виборюємо право жити українцями. З боку Росії знищити як нас, як український народ. Тобто той, хто погодиться стати халуєм, він отримає право жити, а той, хто залишиться українцем, буде через табори, через розстріли, ну, як це було. І це ж уже показала Буча, Ірпінь і так далі. Тобто вибір стоїть дуже простий. І коли страх заповнює, ну, коли чоловіки втікають, ідучи от то, що ви казали, на якісь там, я розумію, якщо хвора людина, я розумію, якщо, ну, от, не можеш воювати, але лишився і там волонтериш, допомагаєш там. У мене приходили літні люди, у мене приходили люди з вадами, які казали, я не можу так, як ви, воювати, але я вам хоч буду там машину помию, заправлю машину, буду там патрони чи їсти готувати, хоч чимось там знадоблюсь. Це одне. А так кинути, ну, я цього не зрозумію, і да Бог їм суддя, не хочу навіть час на них витрачати. Ага, коли деокуповували Бучу, Ірпінь, те, що ви згадували, мені розповідали з вашого батальйону, що хлопці плакали. Ви плакали на цій війні і коли? На жаль, да. Не в Ірпіні. В Ірпіні в мене щось закипало лють. Я коли бачив розстріляних дітей з мамами, розстріляних літніх людей, я розумів, що їх треба нищити, цих покидьків. У мене тоді стерлось от все людське в окупанті, тоді от в Ірпіні зникло. Жодного, ну, сентименту, жодного гуманізму тоді, ну, не відчував. Я декілька раз, на жаль, плакав, коли втрачав хлопця. І, ну, я розумію, що з цим жити, і це, що би я не сказав, людини нема. Не поверну сина батькам. Не вберіг, така доля, я не знаю, що говорити, але це, ну, війна. І оплакувати ми всіх будемо після перемоги, після знищення ворога. І найкраще, ну, от я собі думаю, найкраща пам'ять про цих хлопців, і щоб була про них пам'ять, це повбивати всіх окупантів і дбати, щоб от про цих хлопців вічно пам'ятали. Я розумію, що і от, ну, і батальйон «Свобода», батальйони Нацгвардії, Збройні сили ЗСУ, які не тікають, не відступають, які прийняли рішення, ну, рубатися, вони розуміють, що в такій динаміці, от уявіть собі, виходить підрозділ на штурм, і у кожного є розуміння, що при такій динаміці щільності вогню частина загине. І вони все одно йдуть туди. Це значить, що, ну, ці бійці свідомо знають ціну захисту України і готові її платити. Це страшні слова, і мене не зрозуміють люди, які не воюють. Тому, ну, тому не можна прощати ні зраду, ні колабораціонізм, ні криве слово в бік українських воєнних, особливо павших воєнних, особливо знущання воєнних. Я думаю, що треба намагатись мстити якомога якісніше, якомога більше. Коли вже прийде мир, треба дбати за світлу пам'ять цих хлопців, щоб про них мають, ну, знати вічно українці, бо, ну, власне, от такою ціною дається майбутнє.
Я погоджуся з вашою тезою, що з нашого боку гинуть найкраще. Мені здається, CNN давала якось там з витоком інформації, що в Бахмуті співвідношення загиблих один український, 5 окупантів. Але те, що ви кажете, от у нас сьогодні, от реально перед ефіром я дивилася, де він ще загинув, молодий, красивий, людина, яка би... Освічений, безстрашний, мотивований. Це просто от... Надихав своїм прикладом сотні і тисячі людей. І я от думаю, ну просто я даруй дуже з такою, таке житейське, може, некрасиво це залишатися там, дітей би, от, і от таких дітей, і так думаєш про кожного із них там, я не знаю, от ви казали, ви брали в полон і навіть розмовляли, да? Хто та, що вони казали, як, ну, хто це, що це? Це непотріб, абсолютно людський, деградований непотріб. Один чи два мені попадались не кримінальника. Як правило, навіть, ну так подивишся на нього, кажеш, яка стаття? Ні. Це люди здеградовані, люди, які, ну... Ну от вони кажуть, чого вони прийшли? От? Тварини. Спочатку перші там розповідали казачки, що там ми не хотіли, нас сюди привезли і так далі. Ну, це перші дні, коли ми там на Баришівці, на Київщині, в Ірпіні працювали. Зараз вони кажуть, що, ну, там, ополченці, у них одна казка. Нас поймали, нас заставили, я там, особливо. Вагнера, ну, що, вони відверто говорять, їм вже втрачати нема чого. Вони по собі судять, вони думають, що їх зараз будуть вбивати, хоча ми ще не до такої стадії скотинили, що вбивати беззбройних людей, але я думаю, що от після цього відео все можливе. Тому там нема з ким розмовляти. Там вони здеградовані до рівня тварин. Я вам серйозно кажу. Там нема про що говорити. Єдине, що от коли там колега мій там казав, там, давай там ми знімемо, викладемо мережу, може вас родичі впізнають. Оце мені так згадалось, він каже, та ти наркоман, ти нікому не треба. Він так підняв очі, каже, що я мамі потрібен. Оце щось людське в ньому промайнуло в цей момент. А так очі вбивць, риторика заучена, не цікаво вже, скільки їх пройшло. Їх, ну, ми і не допитуємо їх. Нам, я ж кажу, там три питання. Там, скільки, де стоїте, які плани, ну, там, щодо нашого сектору. Далі СБУ передаємо. Їм з ними не то, що не цікаво, гидко розмовляти, бо це я не з позиції унтерменше і так далі. Я реально кажу, що я не бачив там офіцерів, хоча попадались офіцери, чи, ну, от просто так от позвоню по документам. Я не бачив там воїна там, з кодексом, я не бачив офіцера, який, розумієш, таке честь офіцерська, що таке. Це зброд вбивців, гвалтівників, які прийшли вбивати, грабувати, що би вони не казали. Як би він не співав, що його там п'яним спіймали і заставили, це все брехня. Вони просто хочуть жити. Там ми воюємо, на жаль, з дуже здеградованим суспільством. Здеградованим, але підлим. Яку підлість використовують Вагнер от, в секторі, де ви працювали? Та постійно, багато. Вони можуть передягатись в українську форму, підходити, кричати, я втік з полону, підійти на кидок гранати, кинути гранату. Були випадки, коли гнали реальних полонених перед собою, як живий щит. Вони по один до одного підло поводять себе, коли... І я бачив, це снайпер знищив окупанта, другий підлазив під нього. Ми думали, він хоче якусь медичну допомогу. Той стягнув з нього теплі речі, було холодно дуже. І там вже натягнув на себе і поліз. А того залишив? Так, да. Отак як є. От вони... Я звертав ще увагу на це. Коли наступали, розбили колону кемерівського ОМОНа. Жорстоко попалили і так далі. І через три дні, коли звільняли Бучу, Ірпінь, Гостомель, ми, ну так сталося, ми перші звільняли всі артилеристи, і я ж казав, там і нам інформацію і координував ГУР нас і так далі. Ну, як піхотні підрозділи, зайшли ми перші туди.
І я побачив, що це кемеровські трупи кемеровського ОМОНа, як лежали біля машин, так і лежали. І, вибачте, їх собаки вже не хотіли їсти. Вони обгорівши були по над'їжуванню собаками. Тобто, оці три тижні, які панувала русський мір в цих містах, вони грабували, виносили коври, мікроволновки, чайники, гвалтували, розстрілювали населення. Ніхто з них не додумався поховати своїх же, причому це жамон, це офіцерйо. От ми як зайшли, вони так і лежали. От я ще тоді звернув на це увагу. Це відношення до своїх. Оце відношення їхньої армії до своїх же ж, ну, подєльників, побратимів не можна казати. Так само і там. Вони один одного підставляють, зневажають, видають, викривають, там, розстрілюють. Полонений розповідав, що він був свідком того, що вишикували лінію і спитали, хто боїться наступати на українські позиції, щоб ми на вас не розраховували, признайтесь. Каже, я на, ну, його вже били за це, каже, я на досвіді мовчу. Два, каже, я. Каже, відходь в сторону, відійшли, розстріляють. Перед строєм розстріляли, каже, хто ще не піде. Звісно, всі погнали. Ну, от такий контингент. І якщо знищується оцей шлак з одного боку, і в цьому протистоянні, захищаючи Україну, щоб ця мерзость не просочилась далі, ця чорнота, падає українська дитина, якій там 25, да неможливо, там навіть 50 років. У нас герой, йому осколком перебило хребет, він віддав рацію. Ну, коли боєць віддає рацію, це значить, що вона не дісталась ворогу. Взяв кулемет і каже, я вас буду прикривати, ви там пересувайтесь далі. І, ну, прикрив відділення. Ціною життя. Ціною життя. От такі геройські вчинки з боку українських солдат. І підлість, ненависть, намагання спалити все, спопалити. Я не так запитаю. В якому співвідношенні, скільки їх треба знищувати? Тому що, знаєте, 1-5 – це добре, але там шлак, ви сказали, а тут люди, з великої букви люди. І тут 40 мільйонів, а там 140. Ну, я плюс-мінус, так? Я не знаю, скільки їх треба вбити, щоб це припинити? Якомога більше. Я не знаю цієї цифри, і ніхто її не знає. Ніколи московицькі правителі, показово церковні, не були по-справжньому богобоязні і не любили людей. Їм байдуже, скільки ляже людей заради їхнього там одного божевільного цього старпера. І я точно знаю, що, ну, я не володію і, думаю, ніхто не скаже точну цифру. Я точно знаю, що вона має бути така страшна, що вони своїм дітям і правнукам заповідали, що от туди, в Україну, дивитись нема чого. І не лізти туди, тільки в гості, і то обережно. Ну, так як кажуть, знаєте, от в мене є, ну, командири взводів, які молодих тренують, вони кажуть, воювати треба так, щоб талібан зі страху хрестився. Про талібани кадирівців. Вагнерівці, зеки. Кадирівці, ви розрізняєте там, хто страшніший, хто навченіший? Ну, так, ну, да, зараз уже це очевидно. Раніше не сортирували. Зараз очевидно. Вагнера – неоднорідна структура. Є невелика група мегапрофесійних людей, авантюристів від війни, які кайфують від війни, які от себе не бачать в іншому. Вони, ну, треба віддати належне, вони доволі так нагловато проводять спецоперації і на навиках, на скілах часто густо виживають. І за рахунок винахідливості і наглості або нестандартного підходу, це, ну, ми аналізуємо. А це що може бути? Ну, як приклад. Ну, ось, як приклад, переодягання в українську форму. Заходження, вони можуть оповсти і зайти начебто з українського боку. Нестандартний підхід. Використання української мови, там, намагання використання української мови.
загороджувальні загони. Тобто, коли піхтура їхня боїться, просто пекельно боїться штурмувати, вони кажуть, вас тут точно вб'ють, а там ще лотерея. І в них вибору особливо нема. Це теж винахідливий підхід до війни. Регулярні війська собі так не можуть дозволити. Але їх дуже невелика група, і вони роблять якісь спеціальні операції. Всі решта вагнеров, це з ними гидко навіть воювати. Ну, вони не вміють, вони не знають, їх жене тільки страх. І якщо на початках війни Вагнер, це було якось, от там, ми з Вагнером стикнулися, це якось було, ну, не то, що престижно, ну, по-воєнному їх поважали. То зараз, коли кажеш, що ти воюєш з вагнерами, це з зеками, з мерзістю, їх не рахують. Ну, от просто це, ну, м'ясо, якщо використовувати, там, опять же, знову ж таки, воєнну термінологію. Кадирівці, ну, вони... От хрестяться оці, руські від них, там, всі 140 мільйонів. Кадирівці, вони не сформовані для війни. Це не, ну, це не є військо. Кадировці – це внутрішні війська, це легка піхота по озброєнню, по навикам. В них немає спеціалістів, там, артилерістів, там, танкістів, там, штурмовиків-літаків. Це от для розгону демонстрацій, для придушення різних, там, ну, для тримання влади війська. Вони, коли стикаються з якимись хаотичними підрозділами чи групами до 10 людей з Нахчі, вони різко з ними розбираються, бо їх кількісно і якісно вони краще це. А коли вони стикаються з регулярною армією, вони не здатні ні на що. Ну, тому їх і мало в полон беруть, бо вони, і якщо виходять на бойові позиції українські, вони зразу ж гинуть. Або вони просто не воюють. Вони там на третій лінії стоять і чекають, коли можна буде зачистити то, ну, вже коли вагнерами засиплять просто оці позиції, чи артилерія знищить, вони тоді заходять, зачищають. Це навіть не докір їм і не зневага, це факт. Ну, от вони так сформовані. Воювати вони не здатні проти регулярної армії. Це поліцейська структура, яку мали б використовувати, якби Київ взяли за 3 дні, вони б тут тероризували місцеве населення, залякували б і там, ну, то, що вони в Росії роблять, от, власне, вони би тут робили. Не виходить у них воювати, і, ну, як вояки, це, ну, теж нема про що говорити. Є спецпідрозділи, там, якісь десантно-штурмові війська, але від початку активної фази війни їх серйозно потріпало, вони добавлені мобіками. Тому особливої боєздатності у них нема. У них їхня тактика, оце вогневий вал, яка була серйозно в грубіжному процесі, сільською, да і тут, у них є перевага в артилерії. Ну, класно, от реально, от, поки що. І от вони цим використовують. У них перевага в боєкомплекті, в танках перевага. От, оце їхня сильна сторона. Підрозділи, які би могли переважати українські підрозділи, у них нема. Ну, заради справедливості треба казати, що не всі наші підрозділи витримують таку динаміку. Є, які сипляться, ну, не без цього. Але якщо узагальнювати, то вони не страшні своїми там навиками, своїм досвідом і так далі. У них реально працює система оцих, не випускали орланів купу. Орлани швидко розвідують, в них оточена передача від орлана до пострілу гармати 3 хвилини. Досить непогано артилеристи їхні працюють. Ну, як працюють професійні танкісти, артилеристи, там, льотчики і так далі. Оце, от на цьому тримається окупантська армія. Ніякого духу, ніякого там ідеології, нічого нема. Вони самі розуміють, що це неправедна війна. Просто вони раби і заручники їхнього церка. Ось і все. В Бахмуті 101 день. Ви кажете, 10 прильотів, було 17 прильотів. Ні, не прильотів, а штурмів на добу. А найстрашніший тут день, як він виглядає? Чи це суцільне пекло? Да. Це кожен день радував в лапках по-новому. Був день, коли ми в засідку попали, понесли втрати серйозні. Через що?
Через підлість ворога і через те, що нас підставив наш сусідній підрозділ, який мав паралельно з нами заходити, вони щось у них не вийшло, але вони доповіли, що вони зайшли. І ми мали одночасно, ну, виконувати задачу, і так сталося, що вони не пішли, чи не знаю, не вийшло, там службове розслідування йде. І ми пішли, і, по суті, попали в ситуацію, коли тут ворог, перед нами ворог, і такий напіввогневий мішок. І довелось з важкістю виходити. Були дні, коли менше було штурмів, але коли морози просто вибивали бійців з стану здорового, там кожен день евакуювали то запалення легень, то обморожені ноги, то обморожені пальці, то, ну, от. Тому що окопи рити – це промерзла земля. Ну, окопи вириті, сонечко підсвітило, щось розтануло, затекло, отак от води в окопах, там вище колін. Ночі мінус ударив, всі ці холодні ноги, а боєць з позиції не йде. Все це йому, в кого який імунітет, в кого який вік, все видає на це. І так з дня в день, з дня в день, з дня в день, треба, треба, треба. Ну, що говорити, болото, війна – це ж болото, бруд, кров, розірвані вороги, розірвані побратими. За спиною українська свята земля, тому відступати не можна. Зажимаєш в собі все людське, пробуєш стати там, оскотинитись до рівня ворога, щоб там на такому ж рівні там вбивати. І от так і от така робота. Дуже, ну я вам скажу, дуже непросто захисникам Бахмута чи будь-яким українським захисникам, хто воює в цей. Я взагалі казав, я ж 14 року воюю, що найпекельніше піхоті – це зима. Будь-які точці. Зігрітись нема де, бо виявляються ці точки, обстрілюються. Вогонь не можна розпалювати. Утепляти, скільки ти не береш з собою комплектів взуття, все одно буде мокрим. Бруд, болото, кров, і пішло, і поїхало. Але, знову ж таки, якщо б не було цих героїв, ну, не було б України. От вони не більше, не менше. Вони там собою, наші підрозділи, в свій час, зараз ті, хто замінив нас, вони тримають Україну. Я кілька місяців тому хотіла з вами поспілкуватися, зв'язувалася, мені сказали, Петро Кузик приїхав в Київ, але там поховання бійця його батальйону. І як для командира, яке було найважче рішення для вас? Вони всі непрості рішення. Командир несе відповідальність. Як би будь-який командир, як би не старався, втрати невідворотні в цій війні, тому що вона дуже тотальна. Коли от ми рахували були дні, на наш квадрат прилітало 500 снарядів на невеличкий сектор, на годину. Різних калібрів. І коли під артобстрілами виживає піхота, новий штурм, нова стрілкотня, таких 2-3 артобстріла, танки. Відбиваємо танки, викликають авіацію на нас. І втрати є. І оце проклята командирська робота. Хоч ти воюєш з пацанами рівень в рівень, що ніхто тобі не закине, що ти десь там і так далі, але все одно всі ці втрати на все життя жити з ними потім, бо це твої. От є родина, яку ти тут лишив, а друга родина – це вони. І з ними, от, так, я, чесно кажучи, а ми такі теми з вами. Я коли раніше там починалась війна, з 14-го, і поранення були, і там серйозні там такі там, піски, тоді була така гаряча точка. Я думав, що ми досвідчені, і я коли чув, що воєнний в мирному житті застрелився, думаю, ну це щось, ну, ну якось слабак там і так далі. Зараз я абсолютно розумію, чому вони це роблять.
Тому що мирне суспільство не знає, що хлопці прийшли. Що би я якими словами тут не розповідав, я і сотою, і тисячною частини не розповім жахів, які там відбуваються. Мирне населення не знає, що хлопці там переживають. І добре, що вони цього не знають. Для того ми там і працюємо. А людина це носить в собі. І є людина, що може з цим справитись, якось там жити з цим. А є людина, яка просто там приходить час, і вона не може більше з цим жити. Тому, ну, я ви кажу... Ви можете справитись? Ви? Та мене ще москалів всіх повбивати треба, ще купа роботи. Я про психологію буду думати після війни. Я розумію, такі лайтові питання не буду, не те, що недоречні, лайтові, смішні зараз про психологів не ставлю. Але я спілкувалася з Ярославом Лисенком, і він каже... Хороший вояка, до речі. Я... Він з перших днів війни, з 14-го року, воює з нами. Я пам'ятаю, коли було дуже небезпечно в нас робота, це ще піски там. Я їх вишикував і кажу... Я зрозумів, пацани, тут тільки добровільно. Хто може, то йде. Хто, ну, вибачте, як кажу, хто ситься, той не йде. От, ну, тоді я так, ну, це армія. Він підійшов і не сказав, що він там. Це він каже, командир, у мене четверо дітей. Я кажу, ні, Лисенко, от ти йдеш точно, бо ти кулеметник, а він Бугай здоровий, у нього і позивний Бугай. Він на собі тягав і свій боєкомплект, і підрозділу боєкомплект. І він такий, ну все, значить я йду. І він, да, хороший вояка. Боєць, пройшов дуже багато гарячих точок. Але, да. До речі, я дізналася, що він, що позивний Бугай вже після інтерв'ю. У вас позивний який? Апостол. Це він мені дав цей позивний. Він такий, в принципі, з того, як він відгукувався про вас, що каже, я ходив за ним, не дай Бог, хто б що від всіх охороняв, бо без командира ні, от кузик має бути на місці, всіх інших так обліпив. Що ви для нього апостол, я зрозуміла логіку цього позивного. Я книжку читав, доповідна, це був 15-й рік, доповідна, є книжка Ілленка Юрія Герасимовича, доповідна апостолу Петру. Неймовірно класна книжка. Я заходив, я її тільки було 2-3 хвилини, розставив там перепочинок, дозор розставив, сам не можна робити цього, сам книжку. В окопі десь затихло, я її читав. Ну і можливо то, що Петро якось воно так, ну от Бугай роздавав тоді всі, в нього він гуморний такий хлопець. Він тоді маестро, ну всім-всім тут нарядив ці позивні, воно якось так закріпилося ще з тих років. Ну, я думаю, що влучно. І ще одну класну відштуку сказав, що везіння дуже важливо. Ми розуміємо, що не все можна прорахувати. Ну, є така штука, я не знаю, там прилітає за 10 метрів, а ти залишаєшся живим. Як це? Ну, це відбувається і все. Ну, я б назвав це не везіння, а Боже благословіння. Бо там на війні ж немає атеїстів і немає некурящих. І там ангел смерті і ангел життя так по колу ходять один з одним. І боєць, коли прокидається, що б хто не казав. У кожного вервичка, у кожного лист від дитини, бо коли діти пишуть зі школи, там присилають, це як обереги вважаються воєнними. Хтось іконку під каску, хтось сюди цей лист дитячий кладе, у когось тут хрестик, тут рідновірський, тут мусульманський. Ну, кожен по-своєму. Але кожен має свої обряди, кожен має свої там чари. Я по-своєму намагаюся їх там молитись за них. От якщо говоримо про Бугая, він по-своєму, я так спав і так помічав інколи, що він дбає за підрозділ весь. І важливо, з якої ноги ти прокинешся, яке сонце, які знаки подаються і так далі. Я ж кажу, там атеїстів немає, немає некурящих, немає людей, які б в щось не вірили. Ну, ви вважаєте, що вас боженька так або святі там охороняють? Я маю 3 поранення. І я точно знаю, що якби не були плани на мене, щось я не мав ще важливо зробити, мене б вже давно не було тут. Тому і ми були в таких місцях, як правило, ну,
якось нескромно говорить. Ну, як є, звідки не повертаються. І той же Буга, і той же Маестро, і Пуля, і... Я кажу, ми ж 14-го року воюємо, і не завжди ми були досвідченими, хоч бодай би якісь. Ми, взагалі, наш перший Царство Небесне, він загинув перший комбат, Куцин Олег Іванович. Я пам'ятаю, дуже не вистачало людей, ми стали в стрій, і ми не проходили ніякого злагодження, нічого, нам видали автомати, і він сказав, ворог там, все, я поїхав. Оце наше було все тренування. Але ми, попри все, попри те, що були зелені, і в той ситуації вижили. Перша позиція наша називалась «Камікадзе». Ну, уявіть, вона не просто так називалась «Камікадзе». Потім ми пройшли злітні смуги ДАПу, і штурми, і потім вже після поранень думав, що вже все зав'язав з війною. Знову москалота поперла, довелось вже Ірпінь, Буча, Гостомель. Там маестро працював, бо ми перша берка на Барашовку, десант висадився. У нас була задача знищити десант на Барашовці разом з місцевою тероборонею. Класний клуб. До речі, пацани, ми поки доїхали, вночі з Києва висунутися на Барашів, кожна тероборона в кожному селі вважає за честю обстріляти колону. Ми поки це добрались до Барашів, і вони вже половину вирізали москалів. З ними задоволення було працювати. Ту сторону Київщини чистили, а потім Рубіжне, потім Сіверський Донець, потім пекельні бої під Горлівкою, потім Бахмут. Якось воно... Градус все наростає, наростає. Я найбільше бажаю от кожному бійцю, вам особливо, ну, перемоги, це зрозуміло, це апріорі, залишитися живими. Ми поспілкуємося вже після перемоги там великої. Я сподіваюся, цього року, але мені кажуть, така наївна чукотська дівчинка. Коли Бог дасть. Або так. Дякую вам, Петре, за те, що прийшли. Звідти. Дякую за запрошення. Петро Кусик був сьогодні з нами, командир батальйону «Свобода». Я сподіваюся, що це наївно, але всі наші бійці залишаться живими. Це найголовніше. Перемога. Пока.